Хто перемагає в інформаційній війні? Чому росіяни вірять фейкам? Як переконати родичів в Росії і не втратити їх назавжди? Соловйов, Сімоніан, Скабєєва будуть сидіти. Вірити хорошим руським? Топ-3 найнебезпечніших російських фейків. Чи вірять російські дезі на Заході? Увага, як відрізнити фейк від правди? Ну і коли закінчиться війна? Андрій Шаповалов спеціально для читачів блискавки. Перший фейк, який розганяє Росія, це енергетична криза, що всі замерзнуть. Другий фейк – це про те, що всі вмруть від голода, що Україна – причина світової продовольчої кризи, але ми маємо розуміти, що саме Росія блокує Чорне море, і саме Росія сьогодні, яка волає про міжнародну світову кризу, є причиною цієї світової кризи. Третя – це ядерка, якою вони з таким задоволенням лякали весь світ, але, здається, сьогодні вони настільки розігнали цей фейк, що вже самі бояться того, що зробили. І буквально сьогодні, вчора, позавчора вони говорять, ну, зачекайте, Путін же нічого не казав про ядерку, забуваючи, що протягом півроку вони тільки й робили, що лякали весь світ, от ми зараз як вдаримо. Відсутність практично альтернативної точки зору стала причиною того, що приспала майже вся нація. Ніяк, сьогодні не треба з ними навіть починати ці розмови, бо якщо людина зазомбована, ви її ні в чому не переконаєте. Вони сьогодні розуміють, що їм краще знаходитись в тій альтернативній реальності, де вони є. Бо якщо вони прокинуться, це буде дуже страшний процес. Вже після нашої перемоги треба буде починати з ними розмовляти, і це буде важка розмова. Соловйов, Сімоніан, Скабєєва будуть сидіти, це однозначно. Найстрашніше для них, вони навіть не розуміють, що наступна російська влада сама їх видасть для міжнародного суду, який відбудеться в Гаазі чи в Нюрнбергу. Бо те, що вони створили, це прямий заклик до геноциду. І Центр протидії дезінформації сьогодні працює над тим, щоб довести, як призиви пропагандистів вбивати цивільних були відображені в перехопленнях телефонних розмов військових, які хизувалися своїм родичем, транслюючи саме російські наративи пропагандистські, тим, як вони вбивають цивільних. Пей, хахов, спасай Росію! Хорошим руським я не вірю, бо сьогодні це мем, яким прикривають фактично своє бажання відійти від того дискомфорту, який створюють сьогодні Росії санкції. Там, де знаходяться оці умовні хороші руські, які дуже жалкують за Макдональдсом, які не можуть подорожувати світом, які сьогодні несуть відповідальність і причетні до країни-агресора. Це не історія про те, як вони співчувають Україні, як вони хочуть зупинити той терор і ту лють, яку росіяни сіють на території нашої держави. Тому хороші руські – це не про історію Росії і України. На жаль, вірять, але, на щастя, не в тих обсягах, на яку розраховували росіяни. Мова в даному випадку йде про гібридну загрозу і не тільки про Дезу, а про величезну кількість російських агентів, які цю Дезу під виглядом псевдоекспертів розганяють, підтримують, а росіяни їх з задоволенням цитують і завдяки своїм джерелам, таким як Russia Today, Супутник, там РІА Новості, видають за нібито авторитетну думку. Але весь світ розуміє, що думка цих експертів нічого не коштує. Найперший фейк, який Росія розганяє на окупованих територіях, це безумовно те, що Росія тут назавжди, Україна їх бросила і треба адаптуватися до того світу, який є. На окупованій території дезінформація, вона смертельно небезпечна, бо тим, хто їй не довіряє, росіяни, користуючись абсолютною беззаконністю, просто вбивають.
Найбільш вразливо російським фейкам – це, безумовно, люди похилого віку, тому що вони звикли довіряти тому, що надруковано, тому що опубліковано. І їх дуже легко ввести в оману, бо росіяни користуються всіма технічними засобами. Вони створюють дублікати сторінок відомих джерел, вони роблять діпфейки. І людину легко вести в оману. А друга вразлива категорія – це діти, бо багато років росіяни виробляли в тому числі і дитячий контент, просякнутий пропагандою. Ну, це моя найулюбленіша історія про умовні анонімні джерела. Я закликаю не довіряти анонімним джерелам, бо це чиста маніпуляція. І оці всі резиденти легітимні, які нібито наш істочник в офісі президента повідомив, це абсолютно хрестоматійна маніпуляція. І можете бути впевнені, майже завжди звідти л'ється дезінформація. Війна закінчиться після нашої перемоги, бо до тих пір, поки хоч один російський чобот присутній на нашій території, ми не позбавимося від російської навали і не зможемо жити спокійно. Тому тільки перемога і вже після того кінець війні. Слава Україні, героям слава!